Пандемія не приходить одна. Розслідування трагедії в Запорізькій обласній інфекційній лікарні триває. Її директор висловив позицію щодо пожежі і розповів, як зараз працює заклад. Реанімаційне відділення Запорізької обласної інфекційної лікарні призупинило свою роботу після пожежі. Всіх пацієнтів перевели в інші заклади області. Досі тривають експертизи техніки. На місці подій цілодобово чергують правоохоронці. Слідство оголосило підозру завідувачу господарством інфекційної лікарні, а директор розвіяв чутки про своє відсторонення від посади. На сьогоднішній день я не відсторонений від роботи і, ну, на мій погляд, як я як громадянин, вважаю, що з мене більше користі, коли я керую лікарню і співпрацюю з слідством, чи я буду просто відсторонений. Те, що комусь, вірніше, не комусь, а моєму співробітнику, моєму товаришу, якби підозру, ну, це органи, які її винесли, вони за це хай несуть відповідальність. Володимир Шинкаренко наголосив, однією з причин пожежі може бути використання апаратів ШВЛ із системою HiFlow, що забезпечує посилену подачу кисню і врятувала не одне життя. Зараз жоден з 15 навіть справних у лікарні не використовують, лише кисневі генератори. Проблемою є і відсутність сучасної протипожежної системи в лікарні. Володимир Шинкаренко наголосив на тому, що грошей, виділених на її оснащення, вистачило лише на проект. У мене не хватить пальців на ногах і на руках сказати, скільки раз і на протязі скількох років ми звертались до цього. Багато лікарень немає на сьогоднішній день сучасної пожежної сигналізації. Ну, що я вам хочу сказати, це, якби навіть була пожежна сигналізація в цьому боксі, це сталося за лічені хвилини. Його першим, хто бачив і хто загасив, це наш героїчний черговий лікар Олександров Олександр Олегович. Він своїм вогнегасником якби притушив це полум'я. Під час пожежі в лікарні загинули 4 осіб. Також 2 медики, які виводили хворих з вогню, отримали опіки. Один з них вже виписаний зі стаціонару. Інший досі лікується. Розслідування триває.